Владика Андрій Хім'як освятив дошку пам'яті добровольця Дениса Антіпова на Аскольдовій могилі, що в Києві. Рівно рік тому, 11 травня 2022 року, Денис героїчно поліг під Ізюмом, захищаючи Україну. У Люрді освятили вервиці для захисників України, священника апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії разом зі священниками єпархії Святого Володимира Франції та країнах Бенілюксу на чолі з владикою Богданом Дзюрохом і владикою Глібом Лончиною. Молилися архієрейську божественну літургію. Подія відбулась в базиліці Санктуарію Матері Божої Люрдської. Їх намірення було за мир в Україні. Після літургії владика Богдан Дзюрах освятив вервиці, які передадуть українським захисникам на фронт. Варто додати, що цього дня до Люрду з'їхалися делегації військових з різних країн для участі в міжнародній прощі військовослужбовців. Після молитви владика Богдан Дзюрах зустрівся з представниками української делегації військових і уділив їм своє благословення. У зруйнованому селі Шевченково відбулася божественна літургія. Населений пункт розташований на межі Миколаївської та Херсонської областей. Літургія відбулася у храмі Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви. Під час російської окупації Херсона село перебувало під постійними обстрілами російських військ, і мешканці були евакуйовані. Після деокупації правобережної частини Херсонщини повертається до життя і парафіяльна діяльність Української греко-католицької церкви. 19-20 травня в Стрию, що на Львівщині, відбудеться перезахоронення Юрія Шевчука, батька, отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Про це повідомив глава Української греко-католицької церкви на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Шевчук упокоївся в Бозі 5 грудня 2022 року у лікарні Сума у місті Акрон, що в Сполучених Штатах Америки. 19 травня о 19-й у Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться перестас, а 20 травня о 12-й годині архієрейська божественна літургія із чином похорону. Владика Володимир Груца освятив другий автомобіль швидкої допомоги для шпиталю Шептицького. Гроші на авто зібрала парафія Святого Володимира із Ганновера, що в Німеччині, з благословення і за підтримки пароха отця Романа Максимцєва. Передачу машини супроводжувала делегація німецьких лікарів, які розвивають співпрацю зі шпиталем Шептицького у Львові. 14 травня отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся з матерями загиблих захисників. Подія відбулась в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Матері прибули з усієї України. Блаженніший Святослав у День матері звернувся до жінок зі словами привітання та підтримки. Після літургії панахиди та зустрічі з Блаженнішим Святославом матері загиблих героїв отримали пам'ятні подарунки і мали нагоду поспілкуватися і просто провести час разом. 14 травня, в День матері, на Дрогобичині відбулась проща до села Грушів. Подія приурочена 36-й річниці об'явлення Пресвятої Богородиці в Грушеві. Село Грушів стало місцем постійного паломництва прочан з усього світу відтоді, коли 26 квітня 1987 року у місцевій церкві 12-річній дівчинці Марії Кізен на балконі невеличкої церкви з'явилася Божа Мати.